Римма Метрак – жителька Великого Березного. Скільки себе пам'ятає, займається благодійницькою діяльністю. У нас така система вже 5 років. В місті Ужгороді є у нас волонтер Олена Наті, яка виділила своє приміщення. І хто з Ужгорода, їм зручно туди віднести. 5 років тому в Ужгороді організувала збір речей для потребуючих. Речі надходили на склади її благодійної організації цілими бусами. Разом з волонтерами їх жінка доставляла в будинки-інтернати потребуючим сім'ям, а днями у рідному Березному облаштувала соціальний магазин. Прийшла ідея звернутися до ОТГ, до місцевих депутатів, звернення ми написали. Ну, на сьогодні ми отримали це приміщення. За 2 тижні ми його відремонтували, косметичний ремонт зробили з волонтерами, з дівчатками нашими. Ну, цей магазин, він дуже чудовий, тому що тут вже можуть і родини приходити, і спокійно собі брати, скільки їм потрібно. Ці речі є безкоштовно. Щодня тут працює волонтерка пані Марія. Жінка показує нам один зі складів магазину. Дуже багато привозять, дуже багато. Дуже багато. Туди нас на склад ходили з місіоні порайки, теж багато речей там є. Допомога надходить сюди щодня. Речі жінка перебирає, оглядає та розставляє на полиці магазину. Приходять люди, вибирають вещі. Хто взрослі, хто дітські вибирає, ну, хто обув, кому що потрібно. І потім після 10 я починаю тут приймати людей до часу, до 2, ну, коли як люди є. І потім я встаюся, поновлюю. Беру кульочки, виставляю обратно. Прийти сюди і взяти собі одяг може кожен потребуючий. Для цього у магазині просять написати заяву на фонд з проханням про допомогу. Книжечку ту записую. Вони все тут записують фамілію, дата день народження, підпис там. У магазині є іграшки і побутові речі. Звичайно, одягу та взуття найбільше. Ема – мати 8 дітей. І зараз жінка вагітна. Прийшла сюди вперше і неймовірно щаслива, що може тут отоваритися. Маю 6 дівчат і то буде 3-й хлопчик. Тут можна одіти. О, і обути можна, і одіти можна, і все, що потрібно. А ще на базі магазину працює парукарня. Тут Римма стриже за гроші. Але є винятки – 50% знижки для пенсіонерів, а ще безкоштовна стрижка для людей з особливими потребами та дітей з багатодітних сімей. А ну, Міленчику, добре? Магазин працює тільки 2-й тиждень, але одягу роздали вже чимало. А ще у його власників є амбітні плани і на майбутнє. Нам уже замало, оказується. Ми вже навіть маємо ще один проєкт і хочемо його реалізувати, відкрити їдальню і хостел. Хостел, щоб люди могли проживати, які не мають. Навіть мама, яка проходить насилля і побиття, щоб вона могла з дітками перебувати. Ну, таке в нас мрія ще є одна. Римма сподівається, що все задумане вдасться втілити в життя, бо знає, що потребуючих в області нині чимало, та й тих, хто має велике серце і хоче допомогти, теж.